Кращі всіх в світі і кращі в Європі. Два куми веселі, що живуть в конотопі. І гляньте, від страв вгинаються навіть столи. А зараз ми скажемо з кумом: здоровенькі були! Ой, куме, 2021 рік на носу. О, слава Богу, куме, слава Богу, дожили, ага. Ну да, знаєш, 2020 рік був повна задниця. Ой, куме, і не кажіть. Але ж є перспектива на краще, куме. Яка, яка? Бо через день, через два, 2021 рік, куме. Ну. А 21 рік, 21. Це ж очко може попре. Оце, куме, мене і лякає. Що? 21 очко. І це ж смотря куди й попре. Куме, а все таки дивіки. Перспективні, які веселкові сподівання. Я читав, що в 21-му році долар буде по 8 гривень. Зрозумів? 8 гривень за 1 долар. Куме, нічого собі, оце так це ж дійсно гарний прозаж весело. Чуєте, а де собі оце читали, що долар по 8 гривень? Ну, куме, в газетах читав, там такі великі заголовки. 21-й рік, долар по 8. Куме, то, мабуть, ми з вами разом читали одну і ту саму газету. Тільки ви читали вверху, а там ще треба було внизу читати таким дрібним шрифтом, що уверху долар по 8, а внизу дрібним шрифтом, але доставка, транспортировка 22 гривні. Ой, куме, а я оце у 21-му році думаю одружитися. Та ти що, куме? Ой, куме, що? Колосяпуй вже скільки вже не знаю. Ну і яку жінку ти вибереш? Ой, куме, ви що? Візьму собі дружину. Яку? Таку розумну, красиву, таку господарську, таку хазяйновиту, таку, щоб уміла добре. Куме, почекай. Красиву, вірну, добру, господарську. Ага. Ти що, мусульманин зразу на чотирьох жениться, чи що? Куме, а знаєте, я невизнаний геній. Ого, куме, ану подожіть, докажіть. Ну, дивись, по-перше, я геній, а по-друге, мене ніхто не визнає. Куме, а як у тебе з Галькою в інтимному плані, а? Ай, куме, ви що? Ото, як із машиною. О, а як це? Ну це як? От я її завожу. А вона мене, куме, ні. Ой, куме, знаєш, от так їсти хочеться, це так хочеться їсти. Ну, куме, так подивіться, вони і помідори, і огірки, вам все на світі ще є. Та ні, може, давай я тут сходимо туди на путєпровода, по пиці вріжемо, да, шалав купимо. Куме. Ну, по-перше, не по пиці, а по піці. Ага. А по-друге, не шалав, а лаваш. Ой, куме, ой, учора, куме, учора додому прийшов в 3 години ночі, куме. Ого, куме, в 3 години ночі, і що на це сказала ваша дружина? Та, куме, що, я ж не одружений, ну. Не одружений? Ні. Чудак, чого ти тоді так рано приперся? Чишку, та я тебе оце 2 дні не бачив. Де ти був, що не видно? Так, куме, де я там був? Два дні оце, куме, із дружиною ці шпалєри клеїли, ремонт робили. Де? Та дома ж у себе. Ну, так... І як? А що, і я? No. Ну, ти ж знаєш, як це обої клеїть. Дивись, 4 рази. Вона мене послала. Ну, разів 2 я її, звісно, діватися ж ніде. Тоді разів 3 збиралися йти до ЗАГСу подавати на розвод. Ну, на 3-й раз машина не доїхала. 2 рази вона мене сковородою по голові кумом вдарила. Ну, а так нічого, слава Богу, обої поклеїли. Результатом куме задоволений. Ой, куме, скажу вам. Все оце у житті, я вже, слава Богу, прожив немало років на цій землі. Все так легко, куме, втратить. От в один момент, от раз,
все так легко потеряти. Згоден, Микола. От, бачиш? Все легко втратити. Так. Да. Окрім зайвої ваги. Чуєш, кумир? Так. А ти мені, от скажи, як перестати їсти на ніч? Ох, на постав. Кума, я тобі зараз можу розказати. Ось слухай, кумир. Кумир, розказати я можу. Ти мені просто скажи, як перестати. І от знаєте, кумир, ми тут завели з вами розмову про вихованість, про толерантність. Так от я вам скажу, що вихованість – це от така риса в людини, коли от ти думаєш, от дивишся на усіх і думаєш, та пошли ви всі нахрін! А кажеш, добрий день, раді вас бачити. Знаєш, кумир, а моє перше і останнє заняття йогою закінчилось логічним висновком. Яким? Докторська ковбаса не може скрутитися в краковську. І взагалі, кумир, знаєш, природа щедро обдарувала мене почуттям гумору. От, кумир, оце точно. І, судячи з усього, на цьому всі подарки закінчились. Кумир, знаєте що? Я оце вичитав у газеті, що кажуть, що треба з'їсти шоколадку, щоб піднявся настрій і такий був позитивний заряд енергії. Я теж читав, так. Ого, бачиш? Ну. Так, кума, брешу. Бо я на власному досвіді знаю, що ще оце усе треба запити коньяком. Ой, кума, знаєш, що? В житті я робив багато помилок. Та ви що, куми? Та успокойтесь, я ж вас знаю. Ви ж такий порядний чоловік. Ну знаєш, щоб ото будь трезвим вихідні, це вже, куми, перебор. Куми, а давайте, може, зараз по чарці, по маленькій з вами вип'ємо. А ні, куми, ну як по чарці, куми? По маленькій, куми. Да. Куми, та я ж не п'ю. Я, куми, не п'ю. Я, куми, не п'ю. Малими дозами. Ой, куми, як класно. Як класно тепер живеться нам, християнам, у цьому світі. А чого, куми, чого? Дивись, у нас тепер два Різдва. У нас два нових роки. Це ж... Та, куми, так-то воно так, куми. Два Різдва, два нових роки. А печінка, куме? Печінка одна! Куме? Е? Той. Що? А в тебе є хобі? О, куме. Є, куме. Хобі є, так. Ну? Тільки розумієш, у чому проблема? Дружина требує, щоб я заходілася. Куме? Чуєш, а можна я до тебе в гості з пилкою зайду? І з пилкою? Ага. Оху, ми якраз загалі. Заходь, заходь. О, Галю, заходь, Галю. Сніг летить і кружляє, і кружляє. І радіє дітвора. Рік старий, слава Богу, минає, Новий рік зустрічать пора. З Новим роком! З новим щастям!